Греція, Одеса, Дніпропетровщина. Такий маршрут невдовзі з'явиться на туристичній мапі України. Все через унікальні кургани Павлоградського району. А ще тут відродили 300-річне цілюще джерело. Ми продовжуємо подорожувати громадами регіону. Наш наступний сюжет про зародження екотуризму у Межирійській громаді. Тетяна Заєць далі. За 80 кілометрів від міста серед лісів розташоване село Булахівка. Колишня козацька слобода, а після децентралізації потужний сільський центр, який увійшов до Межирійської громади. Перша туристична зупинка – історико-краєзнавчий музей. Я була в числі перших, хто творив цей музей. А це проводить екскурсію місцева мешканка Ірина Гусь, у душі історик, за фахом вчителька біології, а нині булахівська староста. Працює над розвитком громади і тішиться унікальністю експонатів, які багато років збирали для сільського музею. Вся стіна є відображення тих людей, які залишили свої кроки, тут свої крові пролили і своє життя віддали за те, щоб ми сьогодні були такі, як ми є. У кількох залах садиби безліч пам'яток. Найцікавіший експонат – сторічний ткацький верстат. Він і досі працює. Для наших відвідувачів я навчилась трохи ткати цьому виду мистецтва, ткацтву. І діткам показую і трохи навчаю їх ткати. От таким от чином. Через лісову місцевість у громаді взялися розвивати і зелений туризм. У сільській школі запровадили проект «Еколенд» – вулик, такий собі осередок для активного відпочинку та занять спортом. Не було тут гори, качель, не було лавочок. І коли вже директор захотів зробити площадку, ми всі обрадувались. Моя мама красила стіни, на перерах ми любимо всі гуляти на цій площадці. А ще булахівці відновили стару криницю. Говорять, їй не менше 300 років. Вона пам'ятає ще козаків, однак тривалий час стояла занедбаною. Селяни називають воду йому цілющою. Попробуй водички, і я попробую. Угу. Добре? Не холодно? Дуже добре. А далі у громаді планують відновити туристичні стежки до водних джерел Самарського лісу. Ось це той самий унікальний Самарський ліс, а поруч, як говорять місцеві екологи та історики, знаходиться чиста криниця з унікальною мінеральною водою. Поруч багато-багато цілющих рослин, і ось таких можна варити спеціальні узвари, які лікують захворювання, мігрені. Тут навіть місцеві дівчата варять спеціальні зілля для того, щоб приваблювати чоловіків. Глибина криниці 1,5–2 метри. В криниці в цій живуть кринички, лягушки, які завжди мешкають там, де чиста вода. Та найвідомішими туристичними пам'ятками громади можуть стати так звані майдани. Оригінальні степні піраміди, яким більше, ніж 4000 років. Наприклад, Мавринський курган добре зберігся і до наших часів. Цим майданом заінтересувалися сьогодні греки. Вони сьогодні пропонують туристичний маршрут Греція, Одеса, Дніпропетровськ. Сьогодні ж земля, ви знаєте, передається з області у громади. Тільки цей процес уже прийде до логічного кінця. Я думаю, що це можливо. Туризм для Дніпропетровщини, як для промислового регіону, ще не є досить привабливою такою тенденцією в роботі об'єднаних територіальних громад. Але Межирійська громада знайшла свою родзинку. І вони її заснували саме на історії створення села Булахівка. Водні прогулянки, пішохідні та веломаршрути навіть для людей з інвалідністю. У громаді є чим здивувати гостей. Не вистачає лише самого туристичного центру. Його планують відкрити у Булахівці наступного року. Тетяна Заєць та Богдан Пападін. Деталі.